І просто зараз на студії Совиня, ну точніше артист, що кілька ефірів ховався за цією маскою, лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець. Сергій, доброго ранку! Сергій, вітаємо тебе, добрий ранок! Привіт! Привіт, раді бачити тебе. Привіт, раді тебе бачити. Як справи? Все добре, дякую. Ну було круто. Дякую. Як тобі? Які емоції від жарко. А, ось. А там вже якісь вентилятори, чи немає там? Мені та приробили. Тут у мене такий шолом ж був. Ну, всіх, власне, шоломи. Але я ще знаходився в дуплі такому, та? І там взагалі ніякої вентиляції повітря не було. І мені тут в шолом прям приробили такий маленький вентилятор. І він мене трошки охолоджував. Слухай, ну чи важко було такому брутальному рокеру, дозволю собі так сказати, перетворитися на такого лагідного совиня? Ми ж всі дітки все рівно в душі, і якісь такі милі дитячі образи мені близькі, тому що у мене діти маленькі, 3,5 роки, ми це все зараз в мене вдома, таке все дуже дитяче. Тому мені цей образ був близьким, і ну, мені він сподобався відразу. Мені коли сказали там і показали ескізи, кажу: о, це моя історія. Мені підходить. Я просто мріяв. Ну він важкий цей костюм. Так розумієш, він найбільший там. Дивись, голова шолом, і тут такі крила, і все. Тобто, і ну і дупло. Я якби тут стояв в своєму одязі, і в своєму одязі стояв всередині, якби не важко було. Слухай, а твої хто знав з близьких? Чесно? Чесно. Тепер треба чесно? Ну, так? Давай чесно, звичайно. Ну, вже все закінчилось. Ну, дружині я спочатку не говорив, але потім, в принципі... Так, якось... Куди пішов, не зрозуміло. Але якось було би це досить дивно, та? І тому дружина знала. Хлопці, до прикладу, з гурту знали, вже там потім здогадували, що я приймаю участь, але образу мого не знали, я так тримався до останнього. Знав, вони думали, що ти Данилко. Вони думали, що я Олег Винник. Найближча людина, яка зі мною менеджер, Альона Гармаш, вона, звісно, знала, вона мене супроводжувала на зйомках постійно. Так. Ну, наші журналісти поговорили з Сергієм одразу після викриття, тож я просто зараз пропоную пригадати ці емоції. Давайте подивимося. Було класно. Мені було комфортно в дуплі, там тепло. Було трошки так, не видно нічого в цьому, але це, напевно, не тільки мені одному, а всім іншим учасникам проєкту. Тому я якби старався, і вроді все вийшло. Я дуже старався, щоб було не, ну, щоб подібно було на оригінал співати, щоб я там не здався. З точки зору музикальної, мені здається, що мене би не вгадали і в наступних піснях. Мені дуже хотілося заспівати «Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую» Віктора Павліка. Дуже мімімічний образ, мені все сподобалось. І ну, я відверто шкодую, що я залишаю шоу, ну, але сталося, як сталося. Василина, так то хотів заспівати. От ми тут про «Ти подобаєшся», а от ти кажеш, що прямо як Павлік співає. Так, ми ж готувались на майбутні передачі, і, ну, якби ефіри, і ми вже співали «Ти подобаєшся мені». Я так хотів заспівати цю пісню. Ну, можеш заспівати, будь ласка. «Ти подобаєшся мені». Що, а як тобі доводилося маскувати голос? Все одно ж треба якось приховувати. Я намагався... Тим паче, твій голос знає. Добре, я, ніхто ніколи не чув, як я співаю, а тобі? Ну, але я ж співак. Но. Та, і мені, якби, знайомо, спів, та, і намагання викривити свій голос. Ну, типу, я старався приховатись, плюс допомагали, якби, інженери це все трошки завуалірувати, але в мене там, у нас всіх якісь такі особливості, там, чи, ши, жи, знаєш, і багато людей, я вже читав там коментарі, багато людей впізнавали манеру співу, але, ну, якось так абсолютно кардинально. Хтось сказав, що, ну, я б ніколи в житті не впізнав, а хтось сказав, а я з першого ефіру зрозумів. Ну, Андрій Данилко сказав, що не здогадався. Ну, судді тебе не вгадали. Добре, дружина знала про твою участь. Діти, мене цікавить, що діти, бо для них це справжній вау-ефект, для них це свято. Лук'ян, Настя, син Лук'ян, донька. Діти не знали, Лук'ян ще не в матеріалі, тому що в нього свої герої, так, зараз. Ну, ти схожий, ти ж як мультяшний герой. Не в матеріалі. Малий, Настя... Зараз в бабусі, і я, якщо чесно, ще не встиг дізнатися її реакції, як вона відреагувала. Вона дивиться маску? Вона дивиться маску, їй подобається передача, і... але от зараз, напевно, треба буде... У мене сьогодні такий день після цієї зустрічі, що, напевно, я це зроблю тільки завтра вже. Ми обов'язково про це поговоримо. У нас є відео, ми знаємо, що Настя любить музику. Так. Зараз ми подивимось, покажіть. А ну давайте. I have no fear for nobody now.
Вау, це переможці Євробачення. Мала, нічого собі. Ти бачиш, ти подобаєшся мені, співаєш, ти розумієш? Слухай, ти б хотів, щоб твоя донька стала музикантом, щоб пішла по твоїй стежині? Я б хотів, щоб моя донька стала щасливою людиною. І якщо вона стане щасливою, будучи музикантом, я буду теж щасливий. Якщо вона стане лікарем, я буду щасливий. Але ти береш її з собою на репетиції? Я беру з собою на концерти. Вона дуже багато їздила зі мною на концерт. Особливо, ну, коли є канікули, само собою зрозуміло. Вона від'їздила з нами тур безпечних автомобільних концертів. Це коли на великих майданчиках приїздили на машинах. Такий у нас був формат концертів. Але просто так вона не їздила і продавала. Ну, займалась, вона працювала, вона продавала мерч, заробляла собі якісь кишенькові гроші з користю для себе, з користю для розвитку. І просто не просто так, знаєш, сидіти і нічого не робити. Вона любить їздити на концерти, і я її постійно беру, коли є така можливість. Прикольно, якщо вона продавала мерч, наприклад, футболки без обмежень, хтось там думає, ну я не знаю, купати. Я донька. Все, беремо, давайте. Так, ну ще одна тема, яку дуже б хотілося обговорити. Ти, як для рок-зірки, ведеш такий дуже здоровий образ життя. Ти не п'єш алкоголь, не їси м'яса. Ну, тут ви перегнули на рахунок алкоголя. Я його не п'ю багато. Ну, так, в усьому треба знати межу. Це правильно. Так, город на балконі собі облаштував. Є вже така історія. В нас є навіть відео, пропоную подивитися. Як ми забралися на город, на балкон? Давай, залипайся, уразай. Оцей отут, за цей? А чо? Опа, клас! Так, давай перевіримо другий теж уже можна. І другий, давай. І другий, давай, заривай. Зривай другий. Уразай. Клас! Пішли їсти. Уразай твій. Всі їсти. Так, яка радість. Ну, ти ж сам опікуєшся, можливо, поділишся якимось там лайфхаками. А ти такий, так, що там, ага, лимони, хай росте. Чуєш, ну як зробити так, щоб дійсно в тебе був якийсь врожай, ну, просто на балконі? В один з днів я приходжу додому, і дружина мені каже, все, в нас є свій урожай, ми тепер фермери. Якось випадково вийшло вирости той помідорчик в дружини, і ми так, я так тішуся, я ніколи такого не бачив, щоб на балконі, я розумів, що десь може бути, але що на балконі можна виростити помідорчик. Ми його поливали постійно, там дружина каже, піди полий наші помідори, я пішов поливати, ми поклали лампочку, їх освітлювали, вночі виключали, я ж не розумію, ну, типу, в них є цикл, та, вдень сонечко, вночі має бути темно, рослинка так росте, якби, керуючись тим нашим, якби, планетою, сонцем. І один з вечорів я приходжу і думаю, треба включити світло. А малий до мене підбігає, папа, ні в якому разі не можна. Він так, знаєш, сприйняв то серйозно, що можна вночі ж сонечко не світить. От, і такі, біля того ми всі ходили, тішились. Потім з'явився третій, оцих два ми вже посмакували, з'явився ще третій, він ще зелений, ми його освітлюємо, поливаємо, чекаємо такі листи. Це яскравий приклад, так, все ще зроблене з любов'ю, вона дає такі плоди. Я так розумію, що Сергій буде не до городів скоро, тому що сьогодні вже зйомка нового кліпу, скоро величезний тур гурту «Без обмежень», новий альбом і тур аж 100 міст нашої країни. Тобто планує також Сергій фінальний концерт на Олімпійському, тобто плани грандіозні. Як ти до цього всього готуєшся морально, фізично, і як налаштовуєш себе? Так, все вірно. Сьогодні, от зараз після цієї прекрасної розмови, поїду на зйомку кліпу на пісню «Вільні люди», власне, і сам альбом називається «Вільні люди». Концертний графік давним-давно готовий, ми до нього готові, програма готова, сцена, світло, звук, все готове, чекаємо старту туру. НСК – це історія, яку ми, на жаль, через ковід переносимо вже другий раз, і от зараз третя наша спроба, маю надію, величезну надію на те, що не доведеться нічого змінювати, і ми його проведемо. Я маю надію, що країна, люди будуть вже до цього моменту готові, і ми зможемо зустрітися на НСК Олімпійській. Це велике, грандіозне шоу, до якого ми реально готуємося вже третій рік. Саме шоу готове, правда, з'явився вже новий альбом «Вільні люди». Тобто шоу просто буде більше. Ми будемо його так збільшувати, допрацьовувати, зараз будемо починати цим займатися з нового року.
надзвичайно велика надія на те, що в найсильніше свято нашої країни, День Незалежності, ми зустрінемося з українцями на найбільшому майданчику країни. Дуже-дуже всіх запрошую. Все, вже, круто, вже круто. Почнемо планувати для себе 24 серпня. І будемо 22-го. Спостерігати за всіма успіхами гурту, будемо вболівати. Щастя долі бажаємо, нехай все складеться так, як ви про це мрієте, бажаєте, плануєте і ставите за мету. Дякуємо тобі, Сергію, що завітав. Насиченого, але такого яскравого і цікавого дня. Дякую, навзаєм.